Я в Івано-Франківську, в парку Шевченка. Готуємо курс на Івано-Франківськ Open. Зараз покажу вам, які будуть тут кошки. Можна заїхати прямо в парк, до парковки, до стадіону. Проїжджаємо от буквально просто прямо сюди до стадіону. До стадіону тут парковка. Є багато місця для машин. І ось перша точка зразу біля парковки, 40 метрів. Це звичайний парк, тут дитячі майданчики, всякі атракціони. Перший кошик кидаємо от з Бруківки. Є коридор туди, орієнтовно близько 100 метрів. От сюди є коридор, і сюди є коридор. Ну або через кущі. Кошик номер 2 кидаємо теж от з Бруківки. Тут є лінія обі, стежка справа, є там стежка зліва, де люди йдуть, теж обі. Кошик з метрів 90 в деревах, от прямо його видно. Кошик номер 3, от точка Т з Бруківки рівно, метрів 50 кошик, от там видно. Четвертий кошик, точка Т, Бруківка, стежка обі, оце дерево, оце товсте, оце мандо, треба обійти його справа. І оцей ряд дерев, це обі маленьких. Хто не пройшов це дерево, справа дробзона, от з Бруківки напроти. П'ятий кошик кидаємо теж з алеї, тунельний кидок, тут умова дабл мандо, два дерева, треба пройти. І прямо десь метрів 55. Шостий кошик, кидаємо тунельний кидок, це перше справа дерево товсте, це мандо, його треба пройти вліво, а кошик знаходиться з поворотом, а що там той горбок, от він зверху на горбку. Це от там точка Т, цей коридор, що йде, от поворотик і кошик зверху. Сьомий кошик, тут проста велика пряма до великого дерева, далі там іде спуск вниз вправо і там за кущами кошик. Тут більше 100 метрів точно є. От велика пряма і кошик. Восьмий кошик, точка Т. Ось він там в деревах. Хто хоче напряму йде, хто хоче, от є коридорчик. Це єдина поки що точка Т, де буде просто з землі. Кошик вон там, прямо, стежка обі, забор там обі. І коридор є великий. Після дев'ятого кошику ми йдемо на перший. По стежці тут є джерело. Тут можна набирати воду і пити. Іде фонтанчик. Сюди спускаємося, і там є джерело, з якого тече водичка.